Прес-секретарка народного депутата Сергія Тарути увірвалася в студію під час запису програми «Складна розмова», де ведуча поставила йому просте питання. Хто фінансує вашу партію «Основа»? Я ідейний натхненник партії ідейний «Основа». Пане Сергію, а хто відповідає за фінансування політичної сили? Звідки гроші на існування цієї партії? Я прям дуже перепрошую, але я от намагалася пояснити це режисеру. Сергій Олексійович – єдиний натхненник партії. Ми не готові говорити. Чудово. Якщо ви не хочете про щось говорити, тоді для чого йти на інтерв'ю? Це передача «Складна розмова», а не просте мовчання. Я єдиного не розумію, чому це ви мені говорите, влізши в кадр і перервавши запис передачі. Або ми обговорюємо роботу в парламенті, яка стосується безпосередньо Тарути, або ми встаємо і йдемо. Ну, це реально некоректно. Так, це реально некоректно. Вриватися на запис інтерв'ю і вимагати не ставити якісь питання. Де пан Тарута взагалі її взяв? Хто ця жінка? Ірина Морозова у нас в студії, кандидат наук, політичний експерт. Нечуваний наступ на свободу слова. Я думаю, яка б була реакція журналістського сообщества, якщо б це все произошло при предыдущому злочинному режимі. Олена Морозова – це прес-секретарка Тарути. Ви звернули увагу, що вона підписана у титрі як політичний експерт. Тобто вона теж не хоче визнавати, що має відношення до партії Тарути. Це не його партія, я ж намагалась це пояснити режисеру. Сергій Олексійович просто ідейний натхненник. Ми не готові це обговорювати. А тут немає вашого Тарути. Та він не мій, і партія не його, він просто ідейний натхненник. А ідея тоді чия? Ну... Так досить плутатись у ваших власних думках. Та вони не її. Вона просто їх ідейний натхненник. А ви у вашій програмі. Та це не його програма. Він лише її ідейний натхненник. Так, шановні пани тарутяни, досить вже тут вашого рейву. Давайте відео! Я ідейний натхненник партії «Основа». Я всередині зовсім нічого не знаю. А, я зрозумів. Ідейний натхненник партії – це політик, який висить на всіх бордах, всюди згадує партію і закликає до неї приєднуватись, але абсолютно не знає, що діється всередині і звідки беруть ці гроші. Зрозуміло. Своєю репутацією ви дійсно відповідаєте за цю політичну силу. Ні, я не відповідаю. Я не здивуюся, якщо невдовзі у партії «Основа» не знайдеться ані кандидатів, ані виборців. Будуть соромитися один одного, свого ідейного натхненника та його прес-секретаря.